Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про епідемічну ситуацію на території Дніпропетровської області. Нагадую, наш стрім можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії – завідувачка відділення організації епідеміологічних досліджень Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Олена Кузьменко. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Олена, тож як виглядає зараз епідемічна ситуація на території Дніпропетровської області? Ну, із жовтня місяця в Дніпропетровській області, як і в цілому в Україні, розпочався епідемічний сезон. І ми спостерігаємо щотижнева прогнозована сезонне зростання захворюваності. На даний час ми реєструємо до 10 тисяч випадків захворювання на гостру респіраторну вірусну інфекцію. У тому числі за останній 44-й тиждень в нас в області було зареєстровано 9 тисяч 653 випадка захворювання на гостру респіраторну вірусну інфекцію. Якщо казати відносно епідемічного порогу, то показник захворюваності нижче на 47% за епідемічний поріг. І на даний час інтенсивність епідемічного процесу знаходиться на низькому рівні та складає 312 осіб на кожні 100 тисяч населення. В загальній структурі захворілих на гострі респіраторні вірусні інфекції у нас 35% припадає на дітей до 17 років. І в тому числі за останній тиждень у нас було зареєстровано 3044 випадки захворювання саме серед діток до 17 років. А якщо порівнювати з минулим періодом минулих років, це достатня цифра чи ми маємо перебільшення рівня? Це на рівні минулого року. У нас прогнозовані сезонні зростання. І відносно кількості госпіталізованих осіб, то якщо порівнювати з попереднім тижнем, то воно дещо збільшилося на 12% і до закладів охорони здоров'я було госпіталізовано 415 осіб. Ми знаємо, що на минулому тижні, здається, був ріст захворювання саме на ковід. Так було таке, як сплеск? Дійсно, у поточному році випадки COVID-19 вже були додані до загальної суми гострих респіраторних інфекцій. І саме за останній тиждень в загальній структурі на ГРВІ 15% припадає це на випадки COVID-19. І за минулий тиждень захворюваність на COVID зросла на 8%, у тому числі серед дітей на 12%. У нас було зареєстровано 1446 випадків захворювання на COVID-19. І в закладах медичної допомоги, стаціонарну допомогу отримували 190 осіб, у тому числі одна особа була госпіталізована до відділення реанімації інтенсивної терапії. На жаль, ковід небезпечний своїми ускладненнями, і на минулому тижні ми зареєстрували 5 летальних випадків серед осіб, яких було лабораторно підтверджено COVID-19. Це люди похилого віку, які мали супутні стани та, на жаль, не були вакциновані проти COVID-19. Пані Олена, а чим зумовлено такий зріст на минулому тижні саме по ковід? Чим це обумовлено? Це прогнозоване сезонне зростання. Тобто в кінці жовтня, в принципі, таке буває? Так, дійсно, воно розпочинається і буде тривати в нас епідемічний сезон аж до 20-го тижня 24-го року. Зрозуміло. Заступник міністра, головний державний санітарний лікар Ігор Кузін повідомив, що в Україні зареєстровано перший випадок нового варіанту коронавірусу під назвою Пірола. Що це за варіант, наскільки він небезпечний, що про нього ми маємо знати, чи загрожує він Дніпропетровщині? Ну, Пірола – це різновідність штаму коронавірусу Омікрон, який циркулював. Це певний вид, який має певні мутації, але він залишається коронавірусом. Він також небезпечний, в першу чергу, для своїми ускладненнями, для осіб з групи ризику. Це люди похилого віку, це люди з професійного ризику захворювання. І ми рекомендуємо провести щеплення як проти грипу, так і проти COVID-19. Бо щеплення проти грипу не захищає від COVID-19,
COVID-19 і навпаки. Я хочу нагадати нашим мешканцям, що вакцинація проти грипу проводиться щорічно. І щорічно Всесвітня організація охорони здоров'я оновлює вакцинальні штами. І у поточному році було рекомендовано додати до вакцин такі штами, як Вікторія, Дарвін, Австрія і Пюкет. Це 4-компонентні вакцини. В Україні зареєстровані і дозволені до використання 2 види вакцини проти грипу – це GC-Flu корейська і VaxiGrip – це французька вакцина. І в поточному році за підтримки Міністерства охорони здоров'я в рамках програми ПІВ Дніпропетровська область отримала майже 4 тисячі доз безкоштовної вакцини для щеплення медичних працівників. І були проведені дані щеплення. Також щеплення можуть проводитися за власні кошти громадян, за кошти органів місцевого бюджету. І дуже важливо провести щеплення як групи медичного ризику, так і епідемічного ризику. Якщо казати в цифрах, то на поточний рік ми планували щепити понад 22 тисяч осіб проти грипу. І на даний час вже в нас вже майже 4 тисячі осіб щепилися проти грипу. У тому числі більше тисячі осіб за останній тиждень. Тобто навіть останній тиждень в зв'язку з рівнем захворюваності люди йдуть так на вакцинацію? Так, дійсно, да, люди звертаються, це досить гарний такий показник. Да, і фахівці нашої установи, Дніпропетровський обласний центр контролю профілактики хвороб, на минулому тижні ми провели щеплення завдяки підтримки і департаменту охорони здоров'я. Мобільна бригада виїздила до нас на нашу установу і провела і медичний огляд, і щеплення безпосередньо на робочих місцях. Пані Олено, а як часто треба щепитись від грипу ГРВІ і від ковіду? Щеплення проти грипу рекомендовано проводити щорічно, бо щорічно вакцини, цей склад вакцин оновлюється відповідно до рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я. Відносно вакцинації до COVID-19, то там є певна схема, яка національною групою експертів відслідковується, рекомендації вносяться. І у поточному році було затверджено порядок проведення додаткових бустерних доз, це наказ Міністерства охорони здоров'я 1700, який у вересні поточного року вийшла, то для мешканців рекомендовано провести цей вакцинальний комплекс, який складається із 2 щеплень. Перша бустерна доза проводиться з інтервалом через 5 місяців, а особам, які мають ризики виникнення ускладнень, рекомендовано провести додаткову бустерну дозу через 6 місяців після попередньої. Але щоб людина не приймалася не вищитувала бустер, не бустер, вакцинація, їй необхідно звернутися до свого сімейного лікаря і вже разом з ним всі дані відносно вакцинації вносяться в медичну електронну систему і врач, уже лікуючий, сімейний лікар зможе оцінити ваш вакцинальний статус, ваші супутні захворювання і підібрати для вас оптимальну дозу вакцинації. Відносно осіб, які в нас внутрішньо переміщені особи, то вони можуть звернутися за медичною допомогою за місцем свого мешкання. Не обов'язково звертатися безпосередньо до декларації, але я думаю, що вже більшість людей перезаключили декларації для зручності. То внутрішньо переміщені особи можуть теж звертатися в пункти вакцинації, пункти щеплень і отримати безкоштовне щеплення проти COVID-19. Ми також, ви вказали, що діти також потерпають від цих захворювань. Скажіть, як дітям вакцинуватись? Чи є особливий підхід до цього? Вакцинація проти грипу показана дітям 6-місячного віку, а проти COVID-19 робиться у віці старше 12 років. Тобто з 12 років також бустерна доза, перша доза, так, і друга. Проводиться вакцинальний комплекс. Да, треба так звернутися до лікаря, і лікар підскаже, як і який час краще зробити щеплення. І варто, певно, зупинитись окремо на летальних випадках. Розкажіть, будь ласка, ще раз цифру і яка причина призвела до цього, що випадки стали летальними?
Ну, на жаль, ми дійсно реєструємо летальні випадки, і за минулий тиждень було зареєстровано 5 летальних випадків серед пацієнтів, в яких лабораторно підтверджений ковід, а взагалі з початку року в нас було зареєстровано 11 летальних випадків серед пацієнтів з лабораторно підтвердженим COVID-19. Це були особи похилого віку, вони мали супутні стани і, на жаль, не були вакциновані проти COVID-19. А летальних випадків у поточному сезоні від грипу ми не зареєстрували ще. І, до речі, у нас, за даними вірусологічного моніторингу, на території області циркулює саме SARS-CoV-2, це коронавірус. Віруси грипу в нас на даний час не зареєстровані. Це не може не тішити, звісно, такий. Так, да, але це поки що початок сезону. Яка кількість осіб груп ризику, яким планується провести щеплення проти грипу в цьому епідсезоні? Ну, взагалі у нас план складається це в серпні місяці, він погоджується з департаментом охорони здоров'я на підставі тих даних, які дають нам заклади, лікувально-профілактичні заклади. І ця цифра на поточний епідсезон становить понад 22 тисяч осіб. Це групи медичного ризику, це і особи похилого віку, вагітні, діти від 6 місяців, і групи епідемічного ризику, куди відносяться і медичні працівники, і працівники сфери обслуговування, і транспортної сфери, а також, щоб це можуть інші люди за власним бажанням. Пані Олена, зважаючи на епідемічну ситуацію на території Дніпропетровської області, яку ви описали, оперуючи фактами і цифрами, які застереження варто зробити для жителів Дніпропетровщини? Ну, в першу чергу, ми рекомендуємо дотримуватися правил здорового способу життя. Це правильне харчування, це дотримання розпорядку дня, це здоровий відпочинок, сон. Я би рекомендувала нашим мешканцям все ж таки уникати місць масового скупчення, віддати перевагу прогулянці на природі, на свіжому повітрі, не забувати про вологе прибирання в приміщеннях, про провітрювання, да, бо ми працівники сфери, офісні працівники, ну, дуже важливо це робити. І все ж таки ми рекомендуємо проводити щеплення як проти грипу, так і проти COVID-19. Якщо людина збилась там з ліку, не знає, коли їй робити щеплення, де вона робила, або, можливо, переїхала, і календар щеплень в неї відсутній, що робити в такому випадку? Звернутися до сімейного лікаря або до медичного закладу за місцями розташування, якщо це внутрішнє переміщення особи. Дані про щеплення вносяться в єдину медичну систему, в яку мають доступ під особистими паролями лікарі, і вони відслідкують дану інформацію і підберуть для вас безпосередньо рекомендовану схему і час проведення вакцинації. Пані Олено, чи є певні прогнози за спостереженнями щодо епідемічної ситуації на наступному тижні? Чи може вона кардинально знизитись або підвищитись? Ну, взагалі, ми будемо спостерігати поступове зростання захворюваності. Але, як показує практика з ковідом, що ми можемо прогнозувати? Да, в нас були періоди, коли ми реєстрували там виключно там випадки там грипу, в нас були двохвильові підйоми, це підйом захворюваності був там наприкінці грудня, потім там у лютому. Але, як показала практика 2020-2021 року, да, в нас прийшов ковід, і в ті часи віруси грипу взагалі не циркулювали, превалював ковід. І для порівняння, хочу нагадати, там 2021 рік, коли ми там жовтні, в листопаді місяці по області щомісячно реєстрували до 40 тисяч випадків COVID-19. В минулому році в нас вже дійсно вже трохи повертається наш вірус. Ми відділяли від пацієнтів з грипоподібними захворюваннями, з тяжкими гострими респіраторними захворюваннями, саме віруси грипу А, вони превалювали, але також були і SARS-CoV-2. Тому як віруси будуть вести себе, да, проявляти себе в поточному сезоні, ну, будемо передбачати і контролювати дану ситуацію, але захисти профілактики все ж таки залишаються, і, ну, треба трошки дивитися вперед і захищати себе і своїх близьких. Для глядачів перші ознаки, симптоми того, що треба, припустимо, одягнути маску або взяти лікарняний і не перебувати в колективі.
Ну, на головне, коли ви захворіли, а це підвищення температури, це і нежить, кашель, чхання, ну, не наражати на небезпеку ні себе, ні оточуючих. Залишайтеся вдома і зверніться за медичною допомогою до свого сімейного лікаря. Не треба займатися лікуванням, бо відомо, що антибіотики не лікують вірусні хвороби, тому краще або в телефонному режимі, або вам лікар підскаже його часи прийому відвідати лікаря, отримати професійну медичну допомогу і при необхідності обстежитися. Я хочу сказати, що зараз продовжується проводитися тестування на COVID-19 пацієнтів з гострими респіраторними вірусними інфекціями, з підозрою на COVID. Можна проводити тестування методом полімеразної ланцюгової реакції, і ці дослідження проводять на базі нашого обласного центру контролю профілактики хвороб безкоштовно. Але матеріал відбирається працівниками закладів охорони здоров'я, куди безпосередньо звертаються пацієнти. Пані Олено, якщо є певні симптоми, чи доречно при цих симптомах там захворювання робити вакцинацію? Чи вона врятує в цьому випадку? Ну, в гострому періоду вакцинація протипоказана, але потім через деякий час, коли мене гострий період, та вакцинацію можна зробити. Тобто лікар сам буде вирішувати, так, пацієнт, який звернувся до лікаря, зробить аналіз і направити. Але краще зробити вакцинацію до того, як ви захворієте. І саме даний час, ну, дуже влучний, бо і вакцина проти грипу є, до речі, це такий рік, коли ми вперше у жовтні місяці отримали вакцину проти грипу. Зазвичай ми її отримували там в листопаді, там в грудні, але у поточному році, в жовтні, ми вже проводимо активно щеплення проти грипу. Тобто вакцина є в достатній кількості. Так, є, для бажаючих можна отримати. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про епідемічну ситуацію на території Дніпропетровської області. В гостях нашої студії була завідувачка відділення організації епідеміологічних досліджень Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Олена Кузьменко. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. До зустрічі в ефірі.